Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаю, друзі. Як завжди, у цій парі стартує телерадіопроєкт «Між нами». У студії для вас працюють Олександр Пашненко та Іла Філоненко. Тож, долучайтесь до нашої компанії, ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» та наш офіційний сайт zp.suspilne.media. Сьогодні поговоримо про безпеку на воді, а також про фестиваль сім'ї, який відбудеться цієї суботи. Докладніше про це та інше після короткого блоку новин. Карантинні перевірки у Запоріжжі та області тривають. Минулого тижня Держпродспоживслужба перевірила 381 заклад та установу. Це магазини, заклади громадського харчування, сфери краси, ринки тощо. І серед усіх об'єктів порушення зафіксували тільки на 157. На власників і представників 36 з них склали відповідні протоколи. Найбільше порушень виявили на агропродовольчих ринках, не дотримувалися карантинних норм на 10 з 20 перевірених об'єктах, нехтують нормами та правилами у закладах громадського харчування та салонах краси. У Запорізькій області хочуть посилити контроль за реалізацією програми «Велике будівництво». Для цього на усіх об'єктах планують встановити камери. На думку голови Запорізької облдержадміністрації Олександра Старуха, це допоможе підсилити контроль у цій сфері. Адже подекуди самі громади, де ремонтують та зводяться нові установи і заклади, не виконують своїх умов та занадто довго і неякісно працюють. А це позначається на строках здачі об'єктів в експлуатацію. Як приклад, школа вищої спортивної майстерності, де зараз оновлюють проєкт, яким передбачено усунення недоліків попередніх ремонтних робіт. Коли саме об'єкти великого будівництва обладнають камерами та дозволять спостерігати за ними у реальному часі, наразі не повідомляється. У Запорізькій області у зоні спостереження 30-кілометровий радіус навколо Запорізької АЕС розташовані 8 громад. Всі вони отримають субвенцію з державного бюджету на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження. Цього року у держбюджеті передбачено субвенцію понад 137 мільйонів гривень. Запорізька область отримує 22,8 мільйонів гривень. Це все на цю хвилину. Ми продовжуємо нашу програму і переходимо до обговорення нашої першої теми. 30 травня у Бердянську ледь не потонули двоє дітей. 13 червня у Запоріжжі на центральному пляжі неподалік від пірсу знайшли тіло дитини та витягли його на берег. Про причини нещасних випадків на воді, а також про правила безпеки будемо говорити сьогодні із Юлією Баришевою, начальником сектора зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Запорізькій області. Пані Юлія, вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня. Чи стали безпечніше себе поводити біля води дорослі та люди? Що говорить статистика? Скільки людей загинуло на воді з початку літа і скількох вдалося врятувати? Говорити відверто про те, чи стали люди розумнішими і більш дотримуватись правил безпеки, досі не приходиться. Чому? Тому що, приїжджаючи на відпочинок, дорослі вимикають мозок, відволікаються від своїх буденних проблем, від тієї роботи, яка протягом року, і забувають не лише про власну безпеку, а й про безпеку своїх дітей. Хоча ми намагаємося з кожного року проводити роз'яснювальну роботу завдяки засобів масової інформації, завдяки рейдам, різноманітним заходам з дітьми, але все ж таки прецеденти загибелі на воді є, і це, ну, не може не засмучувати нас, рятувальників, тому що, наприклад, з початку поточного року на території Запорізької області вже загинуло 12 людей на водних об'єктах, з них двоє дітей. З початку оздоровчого періоду, тобто за першу половину червня, вже загинула одна дитина. Це випадок, який стався в Запоріжжі 13 червня. На превеликий жаль, 14-річний хлопчина потонув. Як розповідали пізніше свідки, то хлопці кликали на допомогу, але дорослі вирішили, що вони жартують. І дуже жаль, що дорослі не відреагували, могли б надати допомогу і врятувати це життя. Така людська байдужість коштувала життя. Людська байдужість коштувала дитячого життя. Приклад, який ми наводили на початку нашої програми 30 травня, трапився. На щастя, хлопця вдалося зразу реанімувати завдяки випадковим свідкам, які знаходились в місці події, а це на Бердянській косі, поблизу заклада «Нефтехімік».
На превеликий жаль, дівчинка довше пробула під водою, її витягли на берег, і інвалід, людина, яка ветеран Афганістану, він мав навички в своєму житті, як надавати першу допомогу, він до прибуття швидкої допомоги надавав до лікарську, проводив серцево-судинну реанімацію, доєдналися лікарі, вдалося реанімувати дівчинку, вивезти з стану клінічної смерті, її перевезли до Бердянської лікарні, пізніше санавіацію привезли в місто Запоріжжя, але, на превеликий жаль, 12 червня ми отримали повідомлення, що двотижневий марафон за життя цієї дитини закінчився прикро, і дитина не вижила. Тому на території всієї України з початку здоровчого сезону вже потонуло 12 дітей на різноманітних водоймах. Тому ми звертаємо увагу батьків і закликаємо просто дбати про безпеку дітей. Перш за все, на своєму позитивному прикладі навчати дітей елементарним правилам поводження на водних об'єктах. Тому що дитина може тонути, не видавши жодного звуку. В них починається паніка, вони не знають, як поводитися в будь-якій ситуації. І це призводить до того, що просто мовчки дитина йде під воду і ніхто не розуміє, що трапляється. Що саме дитині треба розповідати? Дитині треба розповідати, перш за все, що без дозволу дорослих, без нагляду дорослих, не можна йти купатися в море, особливо якщо море штормове. Дорослі не мають права відпускати дітей на відстань більше, ніж витягнута рука. Дорослі зобов'язані організувати навчання дітей плавати. Як ви навчили батьки, як ви навчили дітей писати, читати, розмовляти, вивчати різні мови, англійську, от так ви повинні навчити дітей не боятися води і вміти плавати, аби запобігти трагічним наслідкам в вашій родині. Крім того, якщо дитина ще не вміє плавати, забезпечте дитину або рятувальним жилетом, або відповідними нарукавниками, які допомагають дитині триматися на воді. Останнім часом дуже модно не лише купання в морі, а й обладнання басейнів на території баз відпочинку. Це також небезпечний об'єкт, де дитина може потонути без нагляду дорослих, тому що може бігти, підслизнутися і впасти в басейн. Просто діти без нагляду пірнають в ці басейни, в аквапарках скрізь. Тому дорослі постійно повинні не лише нагадувати правила безпеки, а й спостерігати за розвагами дітей біля водних об'єктів. Чому? Тому що для утоплення іноді достатньо навіть незначної глибини. Дитина ковтає воду, вода потрапляє в легені, і таким чином пані Юлія, негативні наслідки. Як правильно діяти, коли людина тоне? Як їй надати першу домедичну допомогу? Що робити, якщо от ви стали свідком такої події? Значить, перш за все, потрібно не панікувати і викликати професійних рятувальників і швидку. Потім, якщо ви бачите, що немає загрози вашому власному життю і ви впораєтесь, надаючи допомогу, необхідно підпливти до людини, спробувати заспокоїти, тому що паніка, вона призводить до того, що людина втрачає сили на воді. Потім, якщо людина вже ослабла і самостійно, самотужки не може рухатися в напрямку берега, необхідно зробити захват, підплисти до людини ззаду і зробити захват рукою за шию. Чому? Тому що порятунок, як то кажуть в народі, да, потопельника, справа рук самого потопельника. Чому? Тому що людина в цей момент панікує, вона може чіплятися за свого рятувальника і таким чином затягнути і його потопити в цей момент, в момент бурної боротьби з водною стихією. Тому це необхідно робити досить обережно, якщо ви розраховуєте на свої власні сили, що вам вистачить сил дотягнути людину до берега, тоді приступайте до порятунку. Якщо ви не впевнені, кличте на допомогу, шукайте поруч рятувальний пост,
будь-яких більш-менш здорових хлопців, хто є на березі, або якісь беріть з собою засоби плаваючі, будь-то матрас, будь-то дитячий круг, який допоможе людині втриматися на воді. Щодо рятувальників, це вони лише на облаштованих пляжах, а у нас більшість полюбляє купатися там, де взагалі заборонено. Да, це дуже влучне запитання. На облаштованих пляжах, особливо це стосується на сьогоднішній день узбережжя Азовського моря, відповідальність за забезпечення безпеки на водних об'єктах несуть місцеві органи влади, а також власники об'єктів будь-якої форми власності. Будь-то орендована база, але власник повинен облаштувати рятувальний пост і навчити матроса-рятувальника, який буде спостерігати за узбережжям. Служба порятунку – це екстрена служба, яку викликають тоді, коли вже щось сталося. А для спостереження повинні бути фахівці, навчені, які протягом всього оздоровчого сезону будуть спостерігати за безпекою на цьому об'єкті. І якщо людина, наприклад, заплила за буйки, то він повинен об'явити, що поверніться, будь ласка, назад. Якщо хтось пішов там на матрасі, це окрема каста, як я кажу, окрема каста людей, які не розуміють, що матраси китайського виробництва, вони не визначені для того, щоб на них купатися у воді, а тільки відпочивати на піску на березі. От, тому що вони мають велику парусність завдяки тому, що всередині повітря вони набувають неабиякої парусності. Якщо вітер відземний від берега, його спокійненько, як парусник, відносить у відкрите море. Були прецеденти, коли знаходили навіть на відстані 2-3 кілометри у відкритому морі, тому що людина, як правило, йде без мобільного телефону і повідомити самостійно не може про те, що в неї якась виникла подія. От, і вже коли це спостерігають або на березі кидаються, хто поруч відпочиває, або родичі, що пішов купатися на матрасі і зник з поля зору, починається пошукова рятувальна операція. От. Або хтось помічає якесь судно, яке проходить поруч. Бувають і такі прецеденти, що піднімають на борт і привозять. Декілька років потому був випадок, коли дівчину віднесло у відкрите море, і вона дуже сильно обгоріла під сонцем, тому що на ній не було одягу, крім купальника. Тобто все залежить від нас. Все залежить від бажання дотримуватись власної особистої безпеки, наскільки людина хоче продовжити свої яскраві спогади про відпочинок. Ну що ж, на цьому і будемо завершувати нашу першу студію. Я хочу нагадати, що у гостях у нас була Юлія Баришева, начальник сектора зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України в Запорізькій області. Ми вам дякуємо, ми з вами прощаємося, а телеглядачам і слухачам говоримо до побачення на одну мить. Не перемикайте, ми зустрінемось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Продовжуємо програму «Між нами». Власне, ще раз нагадаємо наші координати. Це ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» та наш офіційний сайт zp.suspilne.media. У другій частині нашої програми ми дізнаємося подробиці щодо фестивалю сім'ї, який відбудеться 19 червня. Та насамперед блок новин. 19-20 червня у Запорізькому муніципальному театрі лабораторії ВІ відбудеться вистава за мотивами твору сучасного італійського письменника Алесандро Баріко «Новеченто 1900-й». Це легка, захоплююча, тривожна, відверта історія музиканта, який все своє життя провів на кораблі, жодного разу так і не ступивши на берег. Роздивляючись обличчя пасажирів, які постійно змінюються, він поєднався з життям всього світу, налагодив діалог з усім людством та переклав це на мову музики. Мову на людську та вічну. Початок вистави о 17:00. 23 червня о 17 годині у Запоріжжя Сіті Хаб відбудеться відкриття виставки «Фрагменти» Андрія Саченка. «Фрагменти» – це серія робіт, створена протягом останнього року в Запоріжжі. Автор використовує фіксовані зображення на телефон, власні спостереження з повсякденного життя,
життя репрезентує в живописі. Пейзажі, фігури людей і тварин своєрідно переплітаються з абстрактними площинами. Виставка триватиме з 23 червня по 8 липня. Це все щодо новин. Переходимо до обговорення другої теми. Цієї суботи, 19 червня, в Центральному парку культури та відпочинку «Дубовий гай» відбудеться фестиваль сім'ї. Захід, який традиційно збирає запоріжців та гостей міста для спільного дозвілля. Цього року організатори підготували чимало сюрпризів та подарунків. Яких саме, про це ми розпитаємо Дмитра Матюхіна, керівника проєкту «Фестиваль сім'ї». Пане Дмитро, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. Отже, фестиваль сім'ї повертається. Минулого року у зв'язку з карантином була така вимушена пауза, цього року захід відбудеться. Тож, що чекає відвідувачів? Фестиваль не змінив свій формат? Ну, саме перше, хочу напомнити, що таке фестиваль і зачем взагалі фестиваль. Во-первых, ми дуже соскучились, карантин нас навчив скучати за людьми. Ну, то есть, ми соскучились просто за простим, живим общением, коли... Мы можем находиться с другими людьми и просто общаться, и играть со своими детками где-то на открытой местности и так далее. Что такое фестиваль семьи? Такой тезис хочу напомнить. Это люди для людей. То есть это настолько большущий социальный проект, в котором люди для людей. Я очень люблю одну историю, которая меня поразила вот за последние... За последний год много разных вещей слышал. Хочу поделиться с вами. Я ее уже рассказывал не раз, но в этой студии еще не рассказывал. Так вот, один детский приют, когда начался карантин, и в этом детском приюте живут дети-сироты. И вот детки-сироты во время карантина, они решили, вот чем они могут послужить другим людям. И они узнали, что рядом есть хоспис. Это как раз учреждение, в котором уже пожилые люди переходят в вечность. То есть они приезжают, и оттуда они уже никуда не уезжают, уже только вечность. И эти детки решили записывать для них видео, отправлять им видео. Сделали какие-то сувенирчики, подарочки. Что начало происходить с этими старичками? Старички начали причесываться, начали использовать косметику. Дедушки начали чаще бриться. Они в ответ решили тоже какие-то подарочки сделать этим деткам. Фундаментальная вещь. Одни, которые на этой земле оставлены и лишены родительского внимания, и вторые, которые уходят уже из этой земли. И потом самая такая фундаментальная вещь, которая меня больше всего тронула, руководитель этого хосписа, он прислал фотографию. А на фотографии были неиспользованные гробы. Ну, то есть он сказал, что люди перестали умирать. Он говорит, мы каждый год по бюджету заказываем определенное количество гробов на этих людей, которые приезжают в хоспис, и они умирают и их хоронят. Вот. И он показал вот эту фотографию и сказал, что от заботы человеческой, ну, то есть люди перестают умирать. Поэтому вот такая история, которая тронула меня, и я подумал о том, что люди для людей – это, наверное, самое ценное, самое важное, что вообще может быть на этой земле. Поэтому вот это есть фестиваль семьи, то есть люди для людей. Цьогорічне гасло фестивалю якесь буде, і в яку суть вкладаєте в нього? Я думаю, что вот то, что я сказал только угу. что, пусть так и будет. Так и будет. Вот люди для людей. Вот пусть так и будет. Мы все прошлые фестивали проводили, а их было 7, это 8. То есть мы проводили под лозунгом «Міцна родина, міцна країна». То есть в этом году пусть это будет люди для людей. На вашу думку, такі фестивалі, вони дійсно згуртовують родини і роблять їх дещо щасливішими, допомагають переоцінити сімейні цінності. Чи вам би цього хотілося? Самое ценное время, которое мы уже взрослые люди вспоминаем, это же, конечно же, из детства. Когда там папа брал куда-то, вез нас с братом, что-то мы там делали, там чинили машину, то есть или шли в парк куда-то. Вот это самое ценное время. Оно остается на всю жизнь. То есть и мы бы хотели, чтобы фестиваль семьи, он был такой платформой, где вот эти ценности семейные, вот они бы вот проецировались и продуцировались в жизни наших запорожских семей. Бабушки пусть берут внуков, пусть встречаются на этой платформе, все поколения приходят. То есть, ну вот, вот хотелось бы, чтобы на этой платформе вот создавались вот эти самые ценные семейные впечатления, которые останутся на всю жизнь. Окрім семейных ценностей, що ще би побачимо 19 червня? Мы увидим прекрасную сцену, на которой будут постоянно проводиться конкурсы. Там будут выступать детские и юношеские коллективы. На этой сцене будет прекрасная
LED-панель, на которой мы посмотрим фотографии со всех фестивалей за 4 часа, которые она будет работать. Мы увидим множество фотографий, поэтому, уважаемые запорожцы, ищите там себя. Мы увидим множество локаций. Я думаю, что больше сотни. Хотя у нас фестиваль в этом году мини-формата, но больше сотни локаций мы увидим, на которых будут прекрасные мастер-классы, на которых будут учебные заведения рекламировать вот свои профессии. Мы увидим по центру фестиваля, как обычно, такой социальный городок. Там, где у нас находится ДСНС, полиция, Красный Крест, социальные инициативы бизнеса, платформа спильных дей. Это такой вот социальный городок и центр фестиваля. Конечно же, деток ожидает сюрприз, мега-облив от ДСНС. Наша пожарная. Це за погоди, якщо буде тепло. Чи буде будь-якої? Ми надіємося, що буде тепло. Очень хотим. Локацій буде чимало, тож зрозуміло, що очікуєте на велику кількість людей. Карантин ще триває. Як щодо санітарних норм? Хто буде за цим стежити? Ми просимо всіх учасників фестивалю, які прийдуть к нам в парк Дубової Рощі, щоб вони взяли з собою маски, носили їх правильно. Ми обезпечимо антисептиками всі локації, тобто антисептики будуть обезпечені. Ну і, відповідно, звісно ж, ми просимо всіх соблюдати карантинні норми. Обов'язково. Локації будуть тільки для дітей чи і для дорослих? Локації будуть для всіх. Абсолютно для всех. И будут и соревнования. Мы запланировали и турнир по боксу. Там 15 боев будет. В 2 часа дня этот турнир начинается. Можно прийти к локации Sunrise, посмотреть вместе со всей семьей этот прекрасный турнир, поболеть за наших боксеров. Можно пойти на спортивные локации, там, где будут семейные соревнования, поучаствовать. Ну, конечно же, много всего будет для детей, большей частью. Де можна ось побачити ці всі локації, щоб орієнтуватися, де вони знаходяться? Локації можна буде побачити тільки в парку Дубова Роща, тому що зараз, так як фестиваль он небольшого формату і у нас дуже зжаті сроки, то есть ми постійно, кожен день додаються партнери і постійно додаються локації. Будуть волонтери в красных футболках. На футболке написано будет «Фестиваль семьи». То есть вы всегда можете подойти к нашим волонтерам, поинтересоваться, где, в какую часть парка можно пойти, чтобы там что-то увидеть, что-то посмотреть. Для детей, как завжди, будут и традиционные подарунки. Попередние 7 років теж діти там передивлялися якусь виставу, і після цього їм були обов'язкові подарунки. Звісно, на локаціях, віддільних локаціях, ми обов'язково предусматриваємо для діток призи, подарки. Тобто локація ДСНС готовить свої призи, подарки. Локація поліції, вони придумали розіграш для діток таких спеціальних ленточок, які в темне время суток, світоотражаючих, вони будуть розігрувати їх для діток. Платформа спільних дій, свої локації, Хлібодар, там, соціальні ініціативи бізнесу. Всі приходять со своїми подарками, со своїми розіграшами. На сцені буде много розіграшей від партнерів наших всіх фестивалів. От, поэтому я думаю, щоб прийти на фестиваль сім'ї і остатися без приза, це практично неможливо. Щодо майстер-класів ще хотілося трішки поговорити. Які саме? Ну, можливо, хоч декілька назвіть їх. Майстер-класи? Я знаю, що Академія ШАГ, вона буде рекламувати там своє учебне заведення, і вони привезуть якихось роботів. Это я точно знаю, которых у нас еще не было. То есть там будут какие-то роботы, которых можно будет пощупать, потрогать. У нас будут мастер-классы для деток маленьких, которые по изготовлению слаймов. То есть можно будет прийти и сделать там свой слайм. Можно будет прийти просто разукрасить дома. Мы приготовили такие большие дома, они из картона, они будут на локациях. То есть, например, платформа спильных дей, я знаю, что вот эти дома тоже купила, и они тоже будут давать возможность деткам прийти просто поразукрашивать вот эти дома. Можно будет прийти, прямо сесть в патрульный автомобиль, покрутить, посигналить, что-то сказать в громкоговоритель. Можно будет пойти на локацию Красного Креста и научиться спасать людей. Можно будет пойти на локацию ДСНС и прямо пощупать всю вот технику специализированную. В общем, доторкнутися до цього. Ну і на сам кінець нашої розмови нагадайте, де, коли і о котрій зустрічі, звідки стартує фестиваль сім'ї. Ми чекаємо всіх 19 июня на вході в парк
с колоннами. Есть два входа в парк Дубовая роща. На входе в парк с колоннами в 10 часов мы собираемся. В 10:40 мы выходим таким маленьким парадом счастливых семей. У нас будет оркестр. Мы выходим к центральной сцене. И в 11 часов мы открываем фестиваль, и праздник начинается. Отже, майстер-класи, живе спілкування і подарунки – це все чекає всіх, хто завітає 19 червня у Центральний парк культури та відпочинку «Дубовий гай». Там відбудеться фестиваль сім'ї. Про це нам щойно розказав керівник проєкту «Фестиваль сім'ї» Дмитро Матюхін. На цьому завершимо програму «Між нами». У студії працювали Олександр Паштенко та Елла Філонко. Залишайтеся надалі на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».